Мер міста – це не просто посадовець, це людина, яка повинна володіти високими моральними якостями. Перш за все, бути чесним і відповідальним. Від його управлінських і організаторських умінь залежить, наскільки комфортним буде життя у громаді. І, на щастя, в Україні ще залишаються такі міські голови. От, до прикладу, днями міський голова Києва Віталій Кличко заявив, що у Києві вартість проїзду у громадському транспорті не дорожчатиме до кінця війни. Транспорт в місті Києві дотаційний, тому що собівартість проїзду більше 20 гривень. Він залишається найнижчим навіть в Україні, не тільки говоримо про Європу. Але враховуючи складну ситуацію, економічну складну ситуацію з бюджетом людей, ми не плануємо в найближчий час до закінчення військових дій підвищувати транспорт. В майбутньому, враховуючи те, що нам потрібно і ремонт, і будувати метро, і ремонт доріг робити, і закуповувати новий громадський транспорт. Дійсно, ці гроші нам потрібні. Він повинен окуповуватись, громадський транспорт. Але, враховуючи ситуацію, яка на сьогоднішній день є, враховуючи складний стан людей, транспорт до закінчення війни у нас залишиться дотаційним. І ціна підвищуватись не буде. Таким чином, міський голова висловив свою підтримку для українців. Напевно, саме через таку позицію солідарності із народом Кличка свого часу обрали і на другий термін. І, як бачимо, поки що довіру виборців мер виправдовує. Загалом порівнювати та аналізувати вчинки та роботу міських голів інших громад не беремось. Кожен може самостійно зробити висновки про роботу посадовців, особливо на тлі останніх подій, що місяцями відбуваються у Мукачівській громаді. Хто підтримує жителів громади, а хто ставить власні інтереси вище за потреби виборців.